Всім привіт! Сьогодні нарешті прийшла посилочка з литовськими монетами. Йшла вона не напряму в Україну, а пересилали через Польщу, так було дешевше. Зараз глянемо, що тут у нас. Ага, ще один конверт. І так, рол 2 євро. І сувенірна упаковка 2 євро Литва. Це у нас монета, присвячена Україні, з зображенням соняшника та написом «Разом з Україною». Ось так вона виймається, як така картка. Більш детальний огляд на цю монету зроблю трошки пізніше. Так, і це у нас рол теж 2 євро. Ага, і тут 2 євро. Сподіваюсь, що це не просто 2 євро все ж таки, а монета, присвячені Україні. Ну, замовляв напряму з банку, маю надію, що все буде чітко. Ну, побачимо. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.